Створення сонця. Злі духи задумали винищити людей, бо людей створили добрі боги. Почалась боротьба, в якій загинули добрі божества. Тоді злі духи стягли з північних країн, з високих гірських вершин сніги, лід, холодні заметілі і погасили ними сонце. На землі запанувала ніч. Світ покрився кригою. Люди замерзали на смерть, вмирали з голоду. Де-не-де на мізерних клаптиках росло ще трохи кукурудзи. І це була єдина їжа. Вже не було дерев із солодкими плодами, не цвіли квіти, не співали птахи. Замовкли цикади і цвіркуни. Тварини гинули в лісах і преріях. Чоловікам дедалі рідше щастило на полюванні, не вистачало теплих шкур одягатися людям. Занепокоєні вожді індіанських племен зійшлися на велику раду, щоб подумати разом, як створити нове сонце. Адже на небі залишилися зірки, яких не змогли погасити злі духи. Там жили духи вмерлих, що їм добрі божества дали незвичайну силу. Вони зуміли захистити себе і пильнували, щоб світ не поринув у вічну пітьму. Дуже довго радилися вожді, але ніхто не знав, як створити нове сонце. Був проте між ними один Сабіо, чаклун, що жив уже понад 300 років і знав усі таємниці природи. Чаклун сказав вождям: «Я знаю, як створити нове сонце. Молодий, дужий, відважний воїн повинен попросити духів мертвих, щоб вони дали йому по шматочку кожної зірки. Коли ж усі дадуть йому трохи свого сяйва, щит воїна перетвориться у велике, ясне і гаряче сонце. Я охоче взявся б за це сам, але я старий. Мені вже бракує сили та спритності, щоб битися списом і щитом зі злими духами, які заступатимуть дорогу до зірок». Коли чаклун замовк, усі присутні на раді вожді вигукнули: «Ми готові рушати!» Але чаклун промовив: «Ваше бажання робить вам честь. Проте йти мусить лише один з вас, бо створити треба тільки одне сонце. Багато сонць можуть спалити землю. Той воїн, що піде, повинен принести найбільшу жертву, на яку лише здатна людина. Він має покинути дружину і дітей, батька і матір, друзів і весь народ. Він більше ніколи не повернеться на землю, а вічно мандруватиме під небесі, тримаючи на плечі щит, завжди готовий до бою зі злими духами, які безупинно намагатимуться загасити сонце. Він бачитиме свій народ і землю, але повернутися не зможе. Навічно залишиться він самотнім у Всесвіті». Вожді завагалися. Нікому не хотілося розлучатися з дружиною, покидати дітей, матір, друзів і рідний народ. Кожен волів після смерті спочити в своїй землі. Запало довге мовчання. Нарешті озвався Чікованек:
За порадою чаклуна він зробив собі міцний щит зі шкури ягуара, султан спер могутнього орла і пошив макасини з лап великого ведмедя, забитого ним у джунглях. Потім попрощався з дружиною, сином, матір'ю, з усім племенем і вирушив шукати крилатого змія-велетня. Той був у глибокій темній печері. Воїна помітив злий чаклун, що служив злим духом. Але розумний і хитрий Чікванек напоїв його солодким соком Магвей, а коли одурманений чаклун заплющив усі свої 40 очей і заснув, Чікованех убив його списом, отруєним стома отрутами. А потім почав співати ніжні пісні і грати на сопілці з тростини дзвінкі мелодії. З печери випав крилатий змій велетень і слухняно пішов за Чікованего. Чимало років. Після багатьох боїв зі злими духами Чікованек дійшов на край світу, де зірки найближче до землі. Один сильний стрибок, і він опинився на найнижчій зірці. Там розповів духам мертвих, духам з чорними обличчями, були вони не індіанської крові, про те, що сталося на землі. І духи охоче дали йому шматочок своєї зірки. Чікованек прикріпив його до свого щита, і щит так запроманів світлом і красою, що воїн дуже добре бачив дорогу в темряві. Легко і впевнено переходив Чікованек з однієї зірки на другу. Скрізь він зустрічав духів з білими, жовтими або брунатними обличчями, і ті давали йому по шматочку зірки. Нарешті він опинився серед духів власного племені. Вони радісно привітали його, пишаючись, що саме їхній нащадок хоче допомогти людям. Тут Чікованек наострив зброю, відпочив і рушив далі. І так мандрував із зірки на зірку. Із зірки на зірку, а щит його сяяв усе яскравіше, аж затьмарив найбільшу зірку. Тоді побачили його злі духи і зрозуміли, що Чікованек хоче дати людям нове сонце. І їх охопила лють. Вони шалено почали трясти землю і зірки, щоб Чікованек упав у темну безодню Всесвіту, звідки немає вороття. Але Чікованек був мудрий. Коли він зустрічав таку маленьку зірку, що ледве бачив її, то посилав на розвідку крилатого змія. А той говорив Чікованеку, яка відстань до зірки. Чікованек тоді знав, як розрахувати стрибок, щоб не схибити. Коли ж зірка була занадто далеко, він ішов до неї по довгому тілу змія-велетня. І так піднімався він по небесному склепінню, дедалі вище, а щит його сяяв щораз яскравіше. Побачили його люди і прийшли на землю радість та веселощі. Але злі духи не дрімали. Вони наслали жахливі бурі, що руйнували людські оселі і спустошували поля. Вони залили землю повенями. За їхнім наказом гори вивергали гарячу лаву, щоб знищити людей, перш ніж сонце засяє на небі. Люто шпурляли вони розжарене каміння вслід Чікованекові на небесному склепінні. Але молодий індіанець не зважав на це і невпинно піднімався все вище і вище. Його щит світився дедалі яскравіше, аж настав день, коли високо в небі засяяло велике, променисте, гаряче сонце. На землі зійшли квіти,
повернулися птахи, і радісно забринів їхній спів. Розквітли дерева, і невдовзі їхнє гілля аж вгиналося від плодів. Однак злі духи й досі не можуть з цим примиритися. Вони сповивають землю чорними хмарами і викликають страх у серцях людей. Але мужній Чекованех пильнує, і коли вони йому занадто надокучають, він гнівається і метає блискучі списи, щоб вигнати духів з їхніх схованок у чорних хмарах. Потрясає водночас щитом, і від грізних громів тремтить світ. Злі духи втікають. І тоді Чекованех малює на небі барвисту дугу-веселку, сповіщаючи людям, що вони можуть і далі жити спокійно, бо він не дозволить злим силам погасити сонце.